Усі працівники медзакладів другої ланки отримають зарплату за лютий. Гроші для цього розшукала міська рада, але там кажуть, це допомога одноразова. Медзаклади належать області, фінансуються за рахунок державної субвенції. Зараз перед фахівцями є заборгованість із заробітної плати. Аби владнати проблему, у бюджеті Дніпра просили знайти більше 230 мільйонів. Та позиція керманичів незмінна. Фінансуватимуть заклади, якщо вони належатимуть місту. І в цій ситуації страждають звичайні мешканці Дніпра, котрі працюють в цих закладах. Міський голова Борис Альбертович Філатов прийняв рішення і поставив перед нами завдання для того, щоб ми знайшли внутрішні резерви і виправили цю ситуацію. І виконуючи розпорядження міського голови, згідно чинного законодавства, до 7 березня цього року всі працівники медичних закладів другого рівня отримують належну їм зарплатню.